Кабінет міністрів України посилив вимоги щодо вакцинації у жовтих зонах епідемічної небезпеки. Тепер працівники установи закладів, які працюють в цих зонах, повинні мати сертифікат про вакцинацію, негативний ПЛР-тест або довідку про одужання від коронавірусу. Відповідне рішення було ухвалене на засіданні уряду 24 листопада. Якщо раніше бізнес міг обирати моделі діяльності в цій зоні. Не перевіряти документи про вакцинацію або негативний тест, але працювати відповідно до певних обмежень по площі або перевіряти документи, та да працювати без обмежень відповідного рівня. То нові правила не передбачають такої опціональності. У жовтому рівні епідемічної небезпеки, громадські заклади, заклади культури, спортзали, ресторани тощо можуть працювати за умови вакцинації всього персоналу, принаймні однією дозою, або наявності негативного тесту чи сертифікату про одужання. Це ж правило стосується і прийому відвідувачів. Останні повинні бути вакциновані принаймні однією дозою або мати сертифікат про одужання чи негативний тест. Нагадаємо, раніше сертифікат про вакцинацію вимагався лише в червоній зоні епіднебезпеки. Також урядом змінений термін дії жовтого сертифікату, який підтверджував вакцинацію однією дозою. Тепер він становитиме 30 днів замість 120, як було раніше. Нововедення стосуватимуться і перевірки сертифікатів на вході до закладів. Представники закладів мають не просто запитувати про наявність сертифіката чи перевіряти їх візуальну наявність. На вході закладу а повинні щитувати смартфоном QR-код ковід. Сертифікат для щитування не потрібно додаткових додатків чи засобів. Достатньо своїм додатком Дія щитати QR-код. Після щитування на смартфоні перевіряючого відображується статус ковід-сертифікату, чинний чи не чинний. Без перевірки до щитування ковід-сертифікат не вважається наданим та перевіреним. Занедбали ставлення до перевірки ковід-сертифікатів. Передбачено штраф, причому фінансово постраждає не охоронець, контролер чи інший уповноважений на перевірку, а власник закладу. Йому можуть виписати штраф від 34 до 170 тисяч гривень.